Вітаємо вас, сябри! Ми гурт Літи Талер з Білорусі. І у доволі хуткім часі ми будемо виступати на шиковному фесті «Форпост», який відбудеться з 29 кастричника і по 1 травня. Кам'янець-Подольський, Україна. Приходьте і ви не пошкодуєте. Буде шмат усього цікавого, танці, живая музика, рицари. І гэта будзе вельмі файна. Побачимся. Пиздарик, выдохнуть. Давай уже. Поговоришь. Раз, два, три.